Новий випуск «Я залишаюсь тут» познайомить вас з селекціонером Михайлом Нагорняком, який вивів унікальну у світі синьо-жовту кукурудзу. Суперсолодка кукурудза. Підтримуємо українське. І робить це, долаючи усілякі труднощі наперекір ворогу. Ми створили спільно зі штучним інтелектом. Відкривайте нові горизонти в сільському господарстві. Пиво із цукровою солодкою кукурудзою. Разом з телеканалом «Віта». Мене звати Михайло Нагорняк, і я селекціонер-практик з Вінниччини. Я залишаюся тут, тому що саме в Україні ми створюємо найкращу цукрову кукурудзу в світі. Михайло Нагорняк – селекціонер-підприємець. Навчався у Вінницькому національному аграрному університеті. Вирощуванням цукрової кукурудзи займається більше 20 років. Усі сорти, які виводить, патентує. Це вишиванка, джульєта, білий кролик, мармурова та інші. Загалом у власності Михайла 20 гектарів кукурудзи. Щороку він збирає до 30 тонн врожаю. Мене звати Олена Літвіцька, і я залишаюсь тут, щоб знайомити вас з неймовірними українцями, які сьогодні поряд з нами. І Михайло Нагорняк запросив нас сьогодні в поле, щоб показати багатство української землі. 8 років ви працювали над створенням гібриду кукурудзи, яка має назву «Український біколор». Настільки сильно ви вірите в українську перемогу, що ви продовжуєте селекціонувати кукурудзу, і сьогодні на цьому полі є нові види кукурудзи, з якими ви працюєте. Да, дякую, що завітали. Дійсно, ми зараз знаходимося на нашій селекційно-дослідній ділянці, де ми створюємо нові сорти, працюємо з тенденціями. Ось, і ось така ідея поєднати синій, фіолетовий колір на качані кукурудзи із жовтим виникла в мене, скажімо, вона літала давно, але після повномасштабного вторгнення ми вирішили таки прискорити процес. Ось і створити оці наші національні кольори на качані кукурудзи, саме на синьо-жовтий. Я прихопила з собою прапор. Хочу порівняти вашу кукурудзу. Можливо, співпадуть кольори? Можливо, співпадуть. Дивіться, створюючи наші національні кольори, тут дуже важко працювати з цим, тому що синій колір, він дуже самодостатній, і створити його поєднанням кольорів неможливо. Якщо поєднати синій і жовтий, який буде? Зелений. Так, буде зелений. А зелений жовтим, як не назад синього не буде. Тому працюючи з цими кольорами, ми зробили 3 роки назад. У нас було 600 різних варіантів. Коли ми з них відкинули, на наступний рік ми залишили там 180, майже 200, і вже в 23-24 році посіяли 40, і з 40 підійшов тільки один. Тобто це отакий процес відкидання всього зайвого. Терпіння у вас сталеве, ще більше золоті руки, тому що ми сьогодні от дивимося на кукурудзу, яка вже, хоча вересень закінчується, а у вас ще досі кукурудза, так, як наче молодесенька. Це один із наших пізніх сортів. І тут, скажімо, постійно декілька сортів спеціально, ми тут тестимо. Тут є більше бордових, червоних, отаких бачили, да? Пігментований, так би мовити, у вигляді борщу. Нас називають ось такі. Тобто тут на кожній зернівці є і отакі, бачите, да, пігментовані. Це з національними тонами, так, настроями. Є ось такий борщ. Варіант. Ми його називаємо вишиванка. Тобто тут є жовті, сині, фіолетові і бордові зерна. Такі, аж вони наче відтіняють. Да, бордові, коли їх вариш, ми сьогодні спробуємо зварити, вони стають темно-синіми, і є білі зерна. Тобто тут більш багача гама, і цей сорт ми назвали вишиванка. Ми також в цьому році його презентували. Тобто тут ми проводимо тестування наших сортів. Угу. І коли ви сказали ближче до синьо-жовтих, український біколор – це офіційна назва гібриду, оскільки за геральдикою наш прапор називається біколор. Біколор. Синьо-жовтий. У мене якщо тут два кольори – біколор, якщо прапор там умовно Франції, там триколор. І ось якраз ми з іншої ділянки нарвали. Ось у нас тут. Не схоже. Дивіться, ось синій колір, ось жовтий. І коли перемішуються вони, вони трішки такі стають, якби середні якесь значення мають. Але коли їх ми зваримо, ми сьогодні спробуємо це зробити. Так, ми з собою взяли спеціальну техніку, щоб ми серед поля з вами тобто могли... від нас буде така магія. Магія кольорів. Ми радимо завжди кидати качани в окріп. І тоді вони закупорюються там пори і так далі. І тоді буде такий смак
альденте, такий смачний і овочевий. Рецепт від першопрохідця, людина, яка не просто варить кукурузу, а її засіває, створює, піклується про те, щоб це зерно було найціннішим. Так склалося, що цей процес довготривалий, 8 років потрібно працювати над ним. Що це за процеси? Кожного року, кожного сезону потрібно заглядати, чи все нормально, чи її не з'їли якісь шкідники, чи вивівся той колір, на який ми всі сьогодні відшукуємо його. Ми як говоримо? Що якщо є дикі форми там пшениці, різних злакових і так далі, то диких форм кукурудзи немає. Угу. Це продукт, який без людини він не виведеться. Вона є, але вона зовсім іншого вигляду. Тобто цей продукт, який створений людиною. Тобто ми кажемо, щоб створити новий сорт чи гібрид кукурудзи, потрібне сонце, потрібна ґрунт, вода і потрібна людська праця. Тобто без людини ми його не створимо. Але у вас ще працювали, такі назви майже 10 гарні. Ви і вишиванкою називаєте, і є мармурова кукурудза, яка також присвячена, там є кримська предісторія. У 2014 році фактично вже почалось військові дії. Я стояв біля карти України і хотів якусь кримську назву. І ми так дивились, який ж це обрати. І в нас тоді народилась ідея гібриду Джамала. І я дивлюсь, і карта там над Ялтою, є печера Мармурова. Я там був в тій печері, і я думаю, опа, ми назвали гібрид в честь такої кримської назви, в честь печери Мармурової, тому що там сталактіти і сталагніти, отак жовті і білі нарости ці ростуть, і воно там дуже гарно, я там був. Тому ми вирішили, скажімо, кукурудзу із білими і жовтими зернами назвати Мармурова. До речі, назва закріпилась і зараз майже на весь, ну, на всі підвиди ось таких. Або кажуть люди біколор, або кажуть Мармурова. Тому ми цим дуже пишаємося. Це один із перших наших гібридів. Потім був білий кролик, молочно-біла кукурудза. Це та біла кукурудза, на яку є запит, щоб створити біле кукурудзяне борошно. Для борошна потрібно зернова, так звана круп'яна. А ваша солодка? А в нас солодка, тобто це для консервації. Тому це наш білий кролик. Фіона, Джамала – це із фруктовими смаками. І наша вишиванка, український біколор – це із антоціановими, червоними, бордовими кольорами. Чи є така кукурудза за кордоном? Чи це ексклюзив від українців? На сьогоднішній день в світовій, скажімо, селекції є попит на такі червоні антоціанові, ну, він зростає, тому що це корисні речовини, багато досліджень, але дуже важко отримати саме суперсолодкий смак, щоб це була овочева кукурудза, адже зернова є. Овочевої суперсолодкої немає. В Європі ми дивилися реєстри, немає такої кукурудзи. В Сполучених Штатах там більш традиційно вони довше працюють, в них там є гібрид Wild Violet. Біло-фіолетова. І в Японії там є одна із там підвидів червоних. Я не знайшов точного підтвердження, що вона суперсолодка. Через перекладачів ми це все вияснювали, нема даних. Тобто, дивлячись по тому інтересу, який до нас вже звернулись із Китаю, із Середньої Азії, що саме вони шукали, немає суперсолодких. І дуже хочуть у нас її купити. І кажуть, передай. Привези в Кишинів, приїде наш там гінець, там забере все просто, достав аеропорт. Ви ділитеся ексклюзивно? А я такий собі думаю, чекай, якщо я зараз дам Середня Азія, Таджикистан, Узбекистан, вони межують з Китаєм, це зараз буде Китай, продукт буде чий? Таджицький, узбекський. Буде Мадеїн Таджикистан. Тому я кажу, ні, поки ми наш продукт український не розповсюдимо по всій Україні, поки його не будуть висівати всі там і фермери і так далі, по всіх територіальних громадах, поки ми не проведемо свої національні фестивалі, адже в нас є банош, наша національна страва, у нас є мамалига, це саме кукурудзяні страви, і ми не проведемо такі національні, регіональні різні фестивалі кукурудзи, де ми там будемо крафтове виробництво, сири, вино і так далі. І аж тоді, щоб до нас приїхали туристи, попробували, таку кукурудзу можна буде скуштувати тільки в Україні. Аж тоді... Made in Ukraine. Made in Ukraine. І ми кажемо, що давайте навчимося її правильно вакуумувати, заморожувати ці зерна, різні продукти робити, готовий продукт, і постачати по всьому світу. У нас унікальна земля, яка дозволяє це все вирощувати. У нас є свої унікальні традиції, ми її маємо примножувати і створювати нові, унікальні, ну, скажімо, інноваційні продукти. Нова культура кукурудзи має відбутися в Україні. І завдяки вам саме. Дякую. Це сподіваюся, вийдемо. Добре, тоді ми можемо відправити кукурудзу варити і...
Давайте спробуємо. В принципі, можна ще спробувати її до на речі, смак. До речі, її можна смакувати сироїди сирою. Сироїди їдять. Да. Її можна смакувати сирою. Солоденька. Вона дійсно солодка. Ось вона відноситься до суперсолодких сортів. Це як там перець, помідори, можна смакувати в сирому вигляді. Але ми відправляємо її варити, щоб все-таки проявився той пігмент, да, красивий, більш традиційно синьо-жовтий. Ми обдаємо її термічна обробка. Ось вона така стає. Жовто-синя. Ну, це насправді та правильна палітра кольорів, про яку говорять, це державна наша, така має бути синьо-жовта. Синьо-жовта, так. Ох, український біколор. Бачите, да? Жовті проявився. Стали жовтими, сині, фіолетові стали такими темно-синіми. Гаряча, але смачна. І солодка. Залишився оцей присмак солоденький. Так, вона нікуди, якщо не переварювати, цукри залишаються цукрами, фруктоза, сахароза і так далі. Якщо чим довше варити, тоді вони перетворюються на крохмаль і там інші. Якщо я посаджу ваше зерно у себе, в мене виросте на городі така кукурудза? Звісно, виросте, але це вже буде насіння, скажімо так, другого покоління. На третій рік буде третього покоління, і якщо ви не зможете забезпечити ізоляцію, то до вас прилетить і від сусіда пилок, і відповідно будуть вкраплення. Ви бачите, тут немає зернових зерен, а вони так виглядають такими, як крохмалистими такими. Тоді вона буде у вас і несмачна, і тоді треба буде відбирати. Тому ми рекомендуємо, якщо у вас немає ізоляції, ви вирощуєте на там маленьких приватних ділянках, то краще витратити тих там 20-30 гривень на пакетик насіння і купити нове, так як ми продаємо, перше покоління. І щороку садити і жовто-блакитну щороку, да, кукурудзу. Да. Ну як вам? Чудово. Єдина в світі унікальна синьо-жовта суперсолодка кукурудза. Підтримуємо українське. По технологічному циклу, після того, як з поля зірвали качани, вони заходять на прийомку, сушка, чистка, калібровка і готова продукція. І ось ззаду нас, наприклад, ми бачимо готова продукція. Гібрид Прометей, наша новинка, мармурова і так далі. Тут вже такі запахи такого сухого зерна. Так, вчора приємного. Поступила партія на досушування. Тут, ну, тут такі аромати стоять, кукурудзяні. Mm-hmm. Ось. Але, власне, я бачу, у вас є дві таких великих машини технологічних, там третя, на якій сушиться так. Кукурудза, і ось така новинка. Техніки, зразу її помітно, вона в 8 разів менша, але вона, напевно, і ще й щось да, робить важливе. Інше, вона відбирає насінину. Якщо оця перша машина, вона відбирає за, ну, фактично за діаметром, за формою. Друга, насіння. Да, за формою насінини. Тобто ми там беремо різні калібри решіт і відбираємо. Друга в нас відбирає за питомою вагою, угу. Тобто яка має більшу масу тисячі зерен, більшу масу, летить в одну сторону. Ось тут у нас є різні, скажімо, фракції. І тобто ми вручну ви не відбираєте, бо я чула, що ви 10 тисяч зерен перебрали, щоб знайти синій пігмент. Це для пігмент. Селекційної роботи. Угу. Треба розділяти. Да, це вже виробниче. Спочатку, коли селекціонер створює, він працює вручну. Але коли вже доходить діло до масштабування, до зашивку в мішки, тому це вже можна передати штучному інтелекту, запрограмувати. Ну, умовно кажучи, штучний інтелект ми використовуємо навіть для створення гібридів. До речі, вишиванка ми створили спільно зі штучним інтелектом, саме в комунікації, саме в діалозі. Я 2 місяці з ним працював, я описав свої лінії, які в мене є, які пігменти за що відповідають. І запропонував якби комбінації, тому що маючи там умовно 200 різних ліній і 200 помножити на 200 різних комбінацій,
А щоб їх всі дослідити, це треба там декілька років. І цьому вам допоміг штучний інтелект? Тому що прискорити процес, да, я задав запити штучному інтелекту, і ми отак 2 місяці з ним спілкувалися. А чи може штучний інтелект сьогодні замінити ваших спеціалістів? Адже сьогодні дійсно криза з людьми. Українці їдуть воювати, залишають свої заводи. Чи трапилось у вас значення. Так? Дивіться, в плані творчого підходу, в плані оцінки варіацій, штучний інтелект допомагає. Але він не замінить людину тут, в робочому циклі, він не замінить ізолятори накладання. Тобто цей процес створений людиною і контролюється людиною. Чи не пішли від вас люди ідеї, то воювати? Це ми його використовуємо. Чи не залишилися ви без робочих рук? Дивіться, ми підприємство найбільше в Україні, яке виробляє, і насіннєвий матеріал, саме цукровий кукурудзи. І ми стикнулися з тими проблемами, які є в Україні. Якщо Україна воює, вони вас також зачепили. 30% пішло в перші дні війни, двоє пішло добровольцями, інші вже також долучились. Тобто в нас із 10 людей 50% п'ятеро пішло майже відразу. Ми скоротили якби трішки штат, навантаження збільшилось, є така проблема. Розділили між собою. Додатково дорозділили. Я почав використовувати там мене. Діти підростають, то тобто щось вже щось вони допомагають. Щось вони допомагають і перерозподілили. От, залишились там без ряду спеціалістів, які, в принципі, дотичні до інших, можна замінити. Тобто ми там позбулися інтернет-маркетолога, немає. Тобто, скажімо, вже ці соцмережі. Вас вже не просувають не просуваємо. Медійно, але ми тут поряд, тому ми вам допоможемо. Завдяки якимось там інноваціям журналістам, це вже цю частину роботи. Тобто ми розпреділили, і є зараз нехватка людей саме в польових роботах. Коли ми обриваємо володь, нам треба от поле там, скажімо, 10-15 гектар, треба більше 30 людей одночасно протягом місяця, щоб вони ходили і обривали вручну якби володь на материнському. Це така рутинна робота, така рутинна і стільки робота, часу на нього не треба витратити. Треба це зробити. Цей процес, який не можна перенести, перекласти, дощ, не дощ, ми маємо рвати, засуха, не засуха, ми маємо обірвати. Тому що це вже буде тоді не той сорт, який нам потрібен. Але частково оці великі машини допомагають вам замінити людей. Чи не було у вас проблем з тим, щоб щось дозамовити, техніка у вас стабільно працює, чи да, не порушила ось війна якраз процеси війна доставки вплинула, техніки? Але техніка, вона, скажімо, дає продуктивність праці покращує. Ну, якщо одна людина може зробити щось умовно, да? Там 200 кілограмів почистити, там ми можемо це ускорити 600-800, ну, наприклад. І якщо ми раніше перебирали зерно вручну, там відбирали пігменти, сині, інші кольори, то зараз ми взяли завдяки гранту від МОМ, ми виграли грант, подали, да, і нам дали певні кошти, ми вже їх, вже обладнання привезли, отам воно стоїть. Фотосепаратор, який за фотографію відбирає ту зернівку, яка нам потрібна. Тобто можна ще сподіватися вже, на міжнародних друзів, партнерів, які допомагають тому з грантами. А раніше ми, уявіть собі, ми всю зиму возили насіння тут по ближніх селах. У нас були такі, якби, ну, умовно кажучи, люди зі столами, це ми їм обладнали, де краще світло, і от вони перебирали всю зиму. Зараз і людей не вистачає, і вони теж вже кажуть, ну, це такий труд трішки, якби мартишки. А зараз ще і світла часто немає, от, тобто і да, вручну перебрати проблема. Тому, як ви вирішили це тому питання? Ми вирішили придбати фотосепаратор. Тобто сепаратор – це той, який відбирає сепару і відбирає насінину, але за кольором. Тобто ми зараз маємо цю машину, зараз ми налаштовуємо, тому що є різні там… Це за ці грантові кошти. Так, скільки він коштує? Він коштує 20 тисяч євро, 7 тисяч надав. Якби від МОМ, Міжнародна організація міграції, 7 тисяч євро і 13 – це власні кошти. Ось. Але там, щоб її там запустити, і потрібна електроенергія. Там, ну, в тому числі, чи звісно. Ви якось вирішили питання з відключеннями, з блекаутами, які періодично у нас… У нас два генератори тут стоїть. Один менш потужний, який там освітлення, робота офісу, комп'ютери, і інший більш потужний. У нас він тільки два вентилятори, які там по 15 кВт, тому він стоїть значно потужніший, на коли режим сушки відбувається. Тобто ми, скажімо, розподілили навіть тут електроенергію, дійсно вже були вимикання. От. Процеси не спинилися? Процеси не можна зупинятись, тому що коли йде сушка насіння, якщо його зупинити, вона нагріта, може прорости.
Тому, коли відбувається сушіння, цього ні в якому випадку неможливо допускати. Але чи дорого вам запускати ці генератори? Чи ви виходите в нуль чи в мінус, коли ви запускаєте його? З генераторами це значно дорожче. Значно дорожче, але якщо він не буде працювати цей час, то ми можемо втратити урожай. Тому тут таке або пан, або пропав, тому йде дійсно здорожчання і фактично от через нашу цю зустріч, наше якби звернення до людей, я хотів би з таким якби звернутися, що саме ми, українці, маємо при виборі любого продукту подивитися, якщо це український, то надати його право, ну як перевагу саме українському, тому що в наших умовах виробляти це все складніше, набагато. От, тому і ми вже так, і ми бачимо, є підтримка і державна, там маркуємо спеціально, це Made in Ukraine. І взагалі ми так замітили, що люди обирають. Навіть до нас там на виставці підходять, хто нас не знав, і поруч стоять там якісь американські компанії, там європейські, і вони кажуть, я, ну, чути. Каже, ага, це за кордони, а ми будемо українське підтримувати. Ой, так приємно. І ми так, ми тут. Ну, ось, це дуже класно, такий тренд пішов, що українці тому, що один одного підтримують. Дійсно, ми цього, якби, скажімо, світ до свого по своє. Михайле, широкі українські землі, родючі, осяяні сонцем, і здавалося б, яка війна може вплинути на урожай. Але натомість ви вже втратили через російське вторгнення повномасштабне 30% свого прибутку. На що це вплинуло? Втратили чому? Тому що 30% України зараз в окупації. Південь України в окупації, схід України в окупації, і лінія фронту доволі, ну, доволі велика, і навіть із північних, там із Харківщини і так далі. Наші клієнти – це фермерські господарства, це овочеві підприємства. Тому ми, почалась війна, і в нас дійсно був спад більше 30%. В Великих Копанях у мене було більше 50 фермерів-клієнтів. Це такий найбільший овочевий ринок Херсонщини, там поливні землі і так далі. І от поки економіка України перебудовувалась, ми фактично допомагали перебудовувати. Тому от перший рік у нас був мінус 30%. Частина релокованих. Ми почали давати насіння безкоштовно. Люди там на Львівщину перебрались, Тернопільщину, і ми почали відновлювати. І зараз ми повернули втрачені позиції. У нас зараз плюс 50%. Це тобто, да, наше насіння, люди почали купувати українське, почали навіть експорт налагоджувати, переробляти нашу кукурудзу, консервувати. Тому українська кукурудза зараз популярна, навіть і овочева, бо саме ми говоримо за овочеву продукцію. Тому ми як, от, як Україна, як так і ми, так як Україна да, втратила. І зараз ми сподіваємося, що інновації українські, українці підприємці зможуть відновити і перевершити наші показники. І я вірю свято, що от, ну, наш підприємницький український дух саме він відродить нашу Україну. І я знаю, що кукурудзою однією ви не зупиняєтеся, і ви продовжуєте вже інноваційно виготовляти нові продукти із кукурудзи. Це така колаборація між підприємцями України, коли є виробник кукурудзи і виробник пива, і разом це виходить унікальний продукт. Так, ну, власне, ми тут і створюємо ці нові тренди, нові технології, і запрошуємо всіх долучатися. І ось один із таких підприємств, пивних із Дніпропетровщини, з Дніпра, звернулись до нас, ми їм надали насіння для спроби і зробили такий рецепт. Оригінальний рецепт – пиво із цукровою солодкою кукурудзою. То що, смакуємо? Так, готові? О, красиво, як шампанське. Воно дуже круте, ну, дуже смачне. Подивіться, яка піна. Давайте ще добавлю. Да. Воно м'яке,
має багато мікро-макроелементів і дуже таке гармонійне і солодке. А чим відрізняється саме кукурудзяне пиво? Там більше мікроелементів, якихось користі, можливо? В тому числі мікроелементів. Краще відбуваються бродільні процеси, так як в цукровій кукурудзі міститься до 30% цукру. Різних цукрів, фруктоза, сахароза і так далі. Плюс мікро-макроелементи. Ось деякі дослідники кажуть, що навіть є мікрочастинки золота. Так, тому воно набуває дуже дороговартісне, воно набуває іншої такої гармонії, палітри смаків, ось саме із цукрової кукурудзи. Але це значно затратніше, тому і насіння дороге, і цей складний процес вирощування. Ось легше взяти там якихось зернових, передробити і дріжджі справляються, там солоду додають і все. Але наш продукт вийшов фактично один такий унікальний в світі. І це українські всі продукти, українські підприємства можуть працювати і виготовляти. І ми, така є мрія, щоб ми створили, започаткували такий фестиваль кукурудзи українські, щоб до нас приїздили з різних країн, смакували наші національні продукти. Ось це ж і відродження зеленого туризму, там крафтових виробництв і тому подібне. І тоді ми можемо постачати по всьому світу із пропискою «Made in Ukraine». І от якраз наступне моє запитання, чому б не взяти ось це ваше зерно, яке ви готуєте там протягом інтенсивного періоду, не зібрати і не перевезти за кордон, оскільки багато підприємств переїхали так, залишили українців. Чому ви не виїхали тоді, коли почалась повномасштабна війна? Ви знаєте, питання це я якось собі також ставив. І дійсно, коли перший день війни, мені зателефонувало більше 5 телефонних дзвінків. Запрошували Європа, Західна Європа, Центральна Європа, країни Середньої Азії, Узбекистан, Таджикистан. Там, де я був, де я брав насіннєвий матеріал. І от вони мені всі кажуть, бери свій агрофон, свої насіння, селекцію і переїзди до нас. Ми тобі виділили 20-30 гектарів, побудуєте завод. Все, працюй, створюйте селекцію, умовно, в Узбекистані. І я такий, перший день, дійсно, я зібрав це насіння, там вийшло 3 валізи. Тобто по 50 насінин кожного сорту. Ми відібрали, і я чекав новин, щоб пішов тренд уже на звільнення. І от коли там зрозуміло було, що вже під Києвом ми ворога зупинили, там наша машина також працювала, ми волонтерством займалися, відвозили там продукти і так далі. Коли було зрозуміло, що все, ворог зупинений, можна залишатися в Україні. Я такий казав, все, ми будемо створювати тут, в Україні. І не просто створювати, і саме тоді в мене виникла ідея створити синьо-жовту. Першу в світі таку інноваційну продукцію, щоб вона була, номер один в світі. Ось така ж моя дитяча мрія, я вирішив, ні, ми її створимо саме тут. Тому ми пишаємося нашими продуктами і запрошуємо всіх до співпраці, щоб створити далі. Ми виробили насіння, тепер фермер має посіяти, створити локальні фестивалі, запустити там виробництво, крафтове виробництво і постачати наш продукт по всьому світу. І ми дійсно надіємося на те, що завдяки таким людям, як ви, українське виробництво, воно буде ширитися світом. Наша продукція буде «Made in Ukraine» з таким от класним, гарним написом ширитися світом і його її будуть любити всюди. І наостанок скажіть мені, чому, не дивлячись на усі випробування в цій країні, кризи, блекаути, ви залишаєтесь тут і продовжуєте свою справу? Можливо, тому що у нас дійсно унікальна природа, унікальний клімат, і ми нащадки наших унікальних пращурів. Були найбільша держава Київська Русь в Європі. Анна започаткувала там фактично європейські династії, і ми колиска європейської цивілізації. Тому ми вже нащадки наших пращурів маємо продовжити славетну справу, створювати нові, сучасні, інноваційні українські продукти і поширити їх по всьому світу, як нашу культуру та нашу культурну спадщину. А друга відповідь, мабуть, що це любов. Тому що без любові до землі, до цього поля, до своєї праці, до своїх дітей, до батьківщини, мабуть би, нічого не було. І ми дійсно раді тому, що сьогодні підприємці допомагають нашій економіці вставати з колін і процвітати. І сподіваємося, що ця любов буде живріти в вашому серці, і ви далі будете реалізовувати класні, круті, інноваційні проекти. Сподіваюсь, так і буде. Дякую вам.
Це був проект «Я залишаюсь тут». Залишайтесь на телеканалі «Віта».